У листопаді минулого року стартував всеукраїнський соціальний проєкт «Керуй», який ініціювала Національна поліція за підтримки консультативної місії Європейського Союзу. Головна мета проєкту – сформувати у всіх учасників дорожнього руху чітке розуміння. Просте дотримання правил на дорозі дозволяє уникати аварійних ситуацій або вчасно врятувати життя собі та іншим людям. Порядні водії, що долучилися до проєкту, отримують унікальну наліпку на авто. Чи дісталася наліпка нашій знімальній групі, знає Кирило Бережний. Отримати наліпку і показати всім, що ти сумлінний водій, досить просто. Достатньо звернутися до будь-якого управління патрульної поліції України. В Дніпрі можна звернутися до відділу адміністративної практики, надати водійське посвідчення, після чого наші спеціалісти перевірять, чи були правопорушення у водія за останній час, протягом року приблизно. Якщо правопорушень не було, то цей водій отримає цю наліпку, може приклеїти на свій транспортний засіб. Близько тисячі дніпрян уже прикрасили свої машини мотиваційними наліпками. Дев'ятий канал приєднався до проєкту 1 лютого. Дуже приємно, що представники засобів масової інформації дотримуються правил дорожнього руху. У вас немає порушень за останній час. Вітаю. І ви можете приєднатися до цієї акції. Там така наліпка, ви класний водій. Там ще одна наліпка. Так само не користуйтесь засобами зв'язку, тримаючи їх в руках під час руху. Вітаю вас. Дякую. Наліпки класний і крутий водій Анатолія не привабили. А от за кермом «Я офлайн» саме те. Наліпка «Я класний водій» вона дуже суб'єктивна. Так, я там іноді почуваю себе класним водієм. А я являюсь обличчям каналу. Не хочеться, щоб «О, дев'ятка поїхала, дивіться, он там підрізав когось або ще». Намагаюсь не порушувати, але бувають ситуації дуже суперечливі. Наліпка «Я офлайн», то може когось там воно надихне на те, щоб теж бути офлайн за кермом. Бувають випадки, коли там за кермом маршрутного таксі водій лазить по сторінці Фейсбуку на ходу. Ну це ж дуже погано. Я користуюсь Bluetooth-гарнітурою. Дуже зручно. За 2017 рік тільки в Дніпрі сталося 6575 дорожньо-транспортних пригод. Правоохоронці сподіваються, що проєкт «Керуй» мотивує людей дотримуватися правил. Однак зазначають, що до порушників із наліпками ніяких потурань не буде. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.